Так, розділ третій, основні, алгоритмічні. Структури. Розділ третій. Основні алгебраїчні структури. Так. І ви маєте розуміти одну таку штуку. Що насправді вся алгебра, вона історично розвиток алгебри будується навколо ось цього ланцюжка множин. Значить, n – це множина натуральних чисел. Вона міститься в множині z, множині цілих чисел. Ця, в свою чергу, міститься в множині q, множині раціональних чисел. Ця, в свою чергу, міститься в множині e, дійсних чисел. Ця, в свою чергу, міститься в множині c, комплексних чисел. Ну, ми на цьому, скажімо так, наш курс алгебри на множині комплексних чисел зупиниться, але ще можна розвивати, наприклад, кватерніони, октаніони і так далі. Ну, то вже не так принципово. Ну, кватерніони мають важливе місце, але для нас от, ми зупиняємось на комплексних числах. Оце ланцюжок. Оце ланцюжок. Наше, чому полягає ідея? Чому полягає ідея? Множина натуральних чисел – це числа які? 1, 2, 3, 4 і так далі. Да? Тобто ті числа, які використовуються для встановлення кількості або встановлення порядку. Так? А число 0 не є числом натуральним. Ну, принаймні в нашій країні серед математики прийнято, що 0 – це не натуральне число. Там десь на заході вони 0 вважають натуральним числом, але ми не вважаємо. Ще насправді це не принципово. Так от, як відбувався розвиток науки? От були там древні племена, і вони забивали мамонтів. Так, от сьогодні одне плем'я забило 2 мамонти, інше плем'я забило 3 мамонти, і вони вирішили зустрітися. Вони вирішили зустрітися, відсвяткувати удачу в обох племенах. От це визначне свято. Та ті 2 забили мамонти, ті 3 мамонти забили, і вони всіх мамонтів знесли на оцей пір на весь мір. Значить, скільки мамонтів вони з'їли? 2 плюс 3 дорівнює 5. Зрозуміло, так? Значить, що у нас з'являється? У нас є множина натуральних чисел. У нас є множина натуральних чисел і на ній операція додавання. Так? У нас є операція додавання. Добре, все чудово. Вони жили, розвивалися якимось чином. Потім вони з тих мамонтів об'їлися, їхньою кров'ю обпилися і давай же ж рахували. Одні кажуть, що ми ж принесли 2 мамонти, інші кажуть, що ми принесли 3 мамонти. Виникає задача, от спорює, хто більше, да? Ну, ті, хто знайшли 3 мамонти, вбили 3 мамонти, а ті 2 мамонти, значить різниця між ними яка? 3 мінус 2 дорівнює 1. Правильно? Тобто вони спробували розв'язати яке рівняння? Вони спробували розв'язати рівняння А плюс Х дорівнює Б. Ось одне плем'я забило 2 мамонти, інше плем'я забило 3 мамонти. Так от першому племені треба ще скільки мамонтів добити, щоб зрівняти рахунок? Одного мамонта, да? Ще добити. Тобто вони захотіли розв'язувати рівняння А плюс Х дорівнює Б. Але, як виявляється, не для будь-яких чисел А і Б оце рівняння має розв'язок. Значить, нагадую, алгебра історична – це наука про розв'язки рівняння. Так? Алгебра – це наука про розв'язки рівняння.
Тобто ось перше рівняння А плюс Х дорівнює Б, воно виводить що? Воно, виявляється, немає, не завжди має розв'язки на множині натуральних чисел. Тобто, якщо поміняти місцями першим племенем вважати те, яке забило три мамонти, а другим племенем вважати те плем'я, яке забило два мамонти, то у вас, виявляється, рівняння розв'язків немає. Ну, не знали вони. Вони знають тільки натуральні числа. А мінус одиницю вони не знали. Да? А ще дивіться, що у вас? Задача про розв'язання цього рівняння А плюс Х дорівнює Б призводить до чого? До винайдення множини цілих чисел. Так? Призводить до винайдення множини цілих чисел. Причому на множині цілих чисел у вас є яка операція? Додавання. Причому ця операція додавання, оце надзвичайно такий важливий момент, вона є на множині цілих чисел, вона є узгодженою з операцією додавання на множині натуральних чисел. Тобто, якщо я додам до двох, якщо я 2 плюс 3 додам як натуральні числа, то я отримую таку ж саму відповідь, як 2 плюс 3, якщо я додам їх як цілі числа. Зрозуміло? Оце важливий момент. Тобто я розширив множину n, але операція додавання в мене збереглася. Усі зрозуміли? Тобто розширення відбулося, а множина операції додавання принципово у нас збереглася. Значить, ось у нас є множина цілих чисел. Ну, крім операції додавання, там ми знаємо ще операцію множення. Да? Там вони ходили, збирали яблуки з дерев, там кожен збирав там за день по 3 корзини яблук. Да? І от їх збирало 5 осіб, то скільки вони яблук збирали? 3 помножити на 5. Рівня 15. Да, от вони зібрали там 15 корзин яблук. Чудово. Але виникає інша задача. Вони пішли там трьох, збирали 5 яблук, але їх 3. Як вони мають поділити ці яблука? Тобто вони розв'язували яке рівняння? А помножити на х дорівнює b. Тобто, якщо А дорівнює 3, Б дорівнює 5, то цілого числа такого немає. Да? Тобто, не можна націло розділити 5 яблук між трьома людьми. Правильно? Вони побилися дубінками і вирішили, не будемо битися, введемо що? Множину раціональних чисел. І знову ж таки, дивіться, що у вас відбувається з множиною раціональних чисел. Вводиться множина раціональних чисел, на ній операція додавання і множення, причому ця операція додавання і множення така ж сама, як на множині цілих чисел. Тобто, якщо я захочу додати або помножити 3 на 5 як цілі числа, то це буде все одно, що я помножу 3 на 5 як раціональні числа. Зрозуміло? Тобто у вас відбувається розширення множини цілих чисел, але зі збереженням операції. І додавання, і множення. Так? Потім скінчилося це золотий вік мамонтів, збиральництво і так далі. Прийшли древні греки, і що вони почали будувати? Геометрію, квадрат. І піраміди також. Значить, коли почали будувати квадрат, і Піфагор там усі інші, що вони винайшли? Що діагональ квадрата виявляється несовимірна. Корінь квадратний з двох несовимірний з чим? З одиницею. Тобто корінь квадратний з двох не є раціональним числом. Да? Таким чином вони були змушені. Тобто вони що почали розв'язувати? Вони почали розв'язувати квадратні рівняння х квадрат дорівнює d більше рівне за 0. Да? І виявилося, що не завжди це рівняння має розв'язок. Так? Так, грабовий розв'язок. Тоді винайшли множину дійсних чисел. Ну і врешті-решт десь у середньовіччі, там Кардано, Вієт і усі інші, вони розв'язували не просто квадратні рівняння х квадрат, коли d було більше рівне нуля, вони розглядали довільне d. Зокрема, вони розглядали квадратне рівняння х квадрат плюс 1
дорівнює нулю, да? І винайшли так звані комплексні числа. І знову ж таки, при всьому, при будь-якому розширенню цього поняття числа, властивості операції залишались такими ж самими. Да? Що у вас відбувалося? Якщо ви, наприклад, от на множині цілих чисел А плюс Б, якщо на множині цілих чисел А плюс Б та ще плюс С дорівнювало А плюс Б плюс С, то неважливо, чи це натуральні числа, чи цілі, чи раціональні, чи дійсні, оцей закон завжди спрацьовує. Да? Якщо у вас, наприклад, А плюс Б, або давайте так візьмемо, А помножити на Б, дорівнює Б помножити на А, якщо він виконується там усюди, то він виконується і тут, зокрема для комплексних чисел. А от патерніони вже, ті, про які я вам не писав ще на дошці, ну ми їх вивчати не будемо, от патерніони вже, це вже трошки не числа, в якому сенсі. Тому що все, що у нас інтуїтивно, всі закони, які інтуїтивні там для множини дійсних чисел, вони також виконуються і для множини комплексних чисел, але от для кватерніонів, наприклад, не виконується комутативний закон. Да? Для кватерніонів А на Б зовсім не дорівнює Б на А. Ми це з вами коли розглядали, коли векторний добуток двох векторів, це якраз і є І на Ж зовсім не дорівнює Ж на І. Да? Це у вас були, ну, насправді, елементи теорії патерніонів. Оці ІЖК цією круговою діаграмою добутку. От. Так. Це зрозуміло? А ще тепер дивіться. І насправді, от у вас, скажімо так, закінчується дитинство в алгебрі, мається на увазі. Дитинство це що? Це ваші системи лінійних рівнянь, да? Там, що ми ще робили? Матриці добуток, право? Аналітична геометрія, там вона, це все, ну таке, легке дитинство, от зараз починається, ну, от елементи такої серйозної, абстрактної алгебри. Так, тепер, поки в мене ще є трошки часу, Тихенько. Значить, поки у мене є ще трошки часу, я скажу ось що. Значить, не знаю, от як для відеозапису вистачить часу не, чи не вистачить. Два пункти із розділу третього, це 3.1 множина цілих чисел Z і 3.2 модульна арифметика, в принципі, залишається всім на самостійне опрацювання. Якщо колись буде ще така нагода, і будемо записувати ще лекції, можливо, десь воно появиться. 3.1 і 3.2. Множина цілих чисел Z і модульна арифметика. Множина цілих чисел Z і модульна арифметика.